вообще на площади? А можно как-то повернуть эти фонари и показать мне? Боже! Боже, яка тьма! Це круто! Боже, людей як багато! Скажите, пожалуйста, а що кто-то из вас приехал из других городов? Да вы что, щоб побачити мене? А я їхала, щоб побачити вас. Я так радію, коли люди співають мої пісні всі разом. Це для артиста дуже велике щастя. Я дуже щаслива сьогодні. Ви знаєте, в мене трошки боліло горло і був поганий настрій сьогодні, тому що це вже 10-й концерт підряд. Але я вийшла на сцену, побачила вас, заспівала дві пісні, і я зовсім здорова. Це так круто! Ви мої ліки! Дякую вам велике! Боже, і що там люди є коло ларків? Вони там теж є? І коло тих є? От добре, що я гарно бачу. Боже, так круто! Вас дуже багато! Ну що, заспіваємо всі разом тоді? Мої ласточки, спасибо большое. Не такой ты, бывший, как сперва показалась. Я тебя ненавижу. Я тебя ненавижу. И все вместе руки вверх.